Чи стануть яйця делікатесом? Скільки нині хмельничани віддають за десяток? За Україну і українців готовий померти. Чому британець приїхав воювати на боці сил оборони України? Як хмельницькі старшокласники вчать поводитися із зброєю? 22 жовтня 2022 року в районі населеного пункту Бударки Харківської області загинув воїн з Хмельниччини Олександр Фешин, чоловік родом з Полонного. Цю інформацію підтвердив полонський міський голова Франц Скримський. За його інформацією, прощання з Олександром відбудеться завтра, 28 жовтня. О 13 годині в храмі Святої Трійці розпочнеться поминальна літургія. Станом на 27 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 69 220 російських військових. Противник втратив 2631 танк та 5364 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1690 артилерійських систем, 379 реактивних систем залпового вогню та 192 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 271 літак, 1398 безпілотних літальних апаратів та 249 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 4078 одиниць, спеціальної техніки – 150 одиниць. За 246 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 351 крилату ракету. Уже 25 років на базарі. Ще таких цін не було. Марія Дунець продає яйця на одному з хмельницьких ринків. Ціни на них, каже, різняться в залежності від розміру. У купці, за словами продавчині, обирають переважно крупніші яйця, які нині коштують 62 гривні за десяток. Трохи возмущались поначалу, а зараз люди вже привикли. Ціни вже піднялися дето до місяця. Ну, дехто бере трохи менше, як брав раніше, але все рівно люди купляють. Це все не від нас залежить, дорога закупка йде з фабрики. Пані Олена купила на ринку 30 яєць для себе і сусідів. Ой, космічні ціни. Ну, другого виходу нема, що ми можемо зробити. За одним десятком яєць курячих прийшла на ринок пані Лариса. Дуже багато не беремо, тому що дуже дорогі. Краще взяти кусок м'яса, буде більше що їсти, чим яйця. Трошки зав'яжемо, як то кажуть, гаманець. На літо будемо чекати подешевше, щоб було. Тоді купимо більше. Пані Лариса каже, бере яйця, бо без них не обходиться більшість страв. Яйця треба кругом, ви знаєте. Якщо готуєш, то навіть і омлетик якийсь з капусточкою чи котлетку. Кругом треба яєчко. Без нього ніяк. Вже яєчниця так, знаєте, не дуже часто її вживаємо. Ціни на домашні і фабричні курячі яйця різняться. Пані Лілія привезла на ринок домашню продукцію, каже, її вартість обґрунтована. Приходить зима і, звичайно, набагато менше яєць куриних, тому і зарощення яєць пішло. 80 гривень на базарі. Фермерські, ви ж бачите, по 60, по 65 гривень вже, тому і в нас дорожчі. Будуть і знижувати ціну, звичайно, будуть знижувати ціну і домашні яйця. Дай Бог, після Нового року, коли почнуть нестися молодняк, ціна впаде. Надіємося на все краще. Слава Україні! Нині в області середня вартість яєць першої категорії, яку регулює держава, становить 62 гривні. За словами завідувачки сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Олени Сологублисенко, на ціноутворення продукту вплинули сезонність, світова продовольча криза і повномасштабне російське вторгнення Росії до України. Це розбомблені і знищені Росією птахофабрики в Україні. Зменшено виробництво яєць, але наразі не прогнозується дефіциту яєць. Ринок внутрішній повинен бути, ну, буде забезпечений. Також вплинуло розірвані ланцюжки постачання, тобто логістична система в Україні порушена. На двох птахофабриках області Суспільному Хмельницький коментувати ситуацію з ростом цін на яйця курячі відмовилися, посилаючись на брак часу. Натомість, чим обумовлені такі ціни на яйця в Україні, нині досліджує Антимонопольний комітет, розповів виконуючий обов'язки голови його Південно-Західного міжобласного територіального відділення Олег Федорчук. Зараз іде дослідження, зараз надіслали вимоги всім важливим гравцям на ринку, які і діяльність яких і формує ціну.
і буде проаналізовано складові собівартості, буде досліджено об'єктивність причин здорожчання, і тоді буде зроблено висновки відповідні. До якого часу триватиме дослідження, наразі невідомо. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Слава Україні! Героям слава! Це вітається українською професійний військовий з Великобританії, 43-річний легіонер на псевдо Тейлор. Вояк дає своє перше в житті інтерв'ю хмельницьким ЗМІ у волонтерському центрі. Каже, щоб ще раз показати українцям, їх підтримує весь цивілізований світ. Про себе розповідає він, суміш різних національностей, в легіон прямує не з ініціативи Британії, а за власним бажанням. Серед військових в Україні знайомих немає, але воювати він вміє та має велику мотивацію. Знайомих я не маю. Я людина ззовні і особистих зв'язків немає. Що я очікую побачити? Жах. Не очікую нічого доброго, тому що це війна. Вмирають невинні діти, жінки, чоловіки. Війна – це завжди жахливо. Я приїхав сюди боротися за свободу України, за свободу цивілізації. Хмельницький волонтер Віталій Підгайчук про свого нового британського друга розповідає. Дуже класний, позитивний чоловік. Він чітко розуміє, що і для чого він робить. І він такий мені приклад надав, каже, якщо ти йдеш по вулиці і ти бачиш, як б'ють і гвалтують якусь жінку, вона ж не твоя жінка, чому? Ну, тобто ти можеш собі пройти, але каже, я розумію, що я в цій ситуації маю допомогти і наказати кривдника. Він отак от порівнює навіть цю війну, він розуміє, що зараз Україна і наші захисники є рубежом для всього цивілізованого світу. Тейлор каже, у нього є бойова практика та в яких країнах інформація не для оприлюднення. Його життя військового непередбачуване, але він, каже, має сім'ю і дітей. Коли тут почалася війна, я почав думати про це. Мені було легше приймати рішення, коли у мене не було дітей. У мене вже є діти, і мені дуже важко пояснити своїм дітям, які плакали і просили не їхати, чому я не змінюю свого рішення. Я просто сказав, що чоловік інколи має робити те, що зовсім не хоче, щоб врятувати добро на цьому світі і все людство. Тейлор розповідає, приїхав у Хмельницький на джипі, купленому за гроші людей з усього світу. Позашляховик, каже, призначений для фронту, ним і подасться в Харківському напрямку в свій легіон. Ми вчора з самого раночку з ним разом його завезли на СТО, там трошечки є проблем по ньому, тому ми стараємося максимально все усунути, бо машина, я самі розумієте, буде не по асфальту їздити, а в місцях, де дуже складна прохідність. Тому я думаю, сьогодні вона буде готова. Тейлор каже, українці всюди зустрічають його як рідного. Перекладачка Христина розповідає про його зупинку на польській АЗС та зустріч із українськими військовими. Вони йому допомогли, і він поділився з ними, розповів, що він насправді сюди приїхав воювати, допомагати і захищати, грубо, справедливість. Вони були дуже вдячні і врешті-решт вони розпрощалися обіймами, насправді. Всі одне з одним обнімалися і ділили. І, як він каже, в житті бувають такі моменти, які потім запам'ятаються надовго. І от це був, насправді, один з них. Віталій Підгайчук каже. Йому дуже цікава була традиційна наша їжа. І я не перекладайте йому, я вже знаю, що я йому відправлю, коли він буде на передовій. Зінківську кубусу. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький. З вогнепальною зброєю стріляє вперше, розповідає 11-класниця школи номер 25 Сабіна Заруднєва. Перше враження класні, але страшно іменно із-за громкого звука в ушах, все одно, хоч і є наушники. Має досвід стрільби лише з пневматичної зброї, говорить 11-класник школи номер 25 Михайло Пермогорський. Каже, перед стрільбою з автомата хвилюється. Ми тренуємося перед виходом на полігон, як підходити до огневої позиції. Класно, класно. Ну зараз подивимося, будемо стріляти, як вийде. На полігоні з старшокласниками проводимо стрільби і тактику, розповідає викладач предмету захисту України школи номер 25 Віктор Власов. То карантин, то війна розпочалася, то ми перший раз виїжджаємо, хлопців взяли на стрільби, плюс тактичні заняття зі зброєю будуть. Будуть вчитися, як правильно тримати зброю, як правильно стріляти, правильно цілитися в мішені. Збирання-розбирання автомата, спорядження магазину. Увесь процес стрільб на полігоні контролюють працівники навчально-тренувального центру Хмельницької тергромади, розповідає його керівник Олександр Стіборовський. Ми займаємося тим, що навчаємо наших громадян вміти обороняти себе і нашу землю. Це як і добровольче формування територіальної громади, так і просто громадян міста. Сьогодні в нас черговий день, чергова стрільба з учнів випускних класів
які мають отримати хороший поштовх для того, щоб вчити предмет захист України. Стрільби на полігоні, за словами головного спеціаліста Хмельницького департаменту освіти і науки Едуарда Погоржельського, входять у нову програму з предмету захисту України. Якщо порівняти з минулорічною, об'єднали стрільову підготовку з прикладною фізичною підготовкою, і такий розділ був «Статути Збройних сил України», ввели в розділ «Збройні сили України на захисті України». І внесли в розділ «Основи цивільного захисту» заняття зміною безпеки. В кінці навчального року у рамках предмету «Захист України» для старшокласників планують провести навчально-польові заняття, каже Едуард Погоржельський. До неї входять тактична, вогнева, домедична та фізична підготовка. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. З сестрою малювати прапор, і тому що це символіка України. Так про свою роботу розповідає Анастасія Бабій. Дівчина розфарбувала вхідні двері до Криївки у селі Велика Калинівка. Це два дні, це за 20 хвилин буквально. Це про наших героїв, захисників. Укриття Криївку у Великій Калинівці облаштували у підвалі місцевого клубу, де раніше стояв котел для опалювання. Через реконструкцію, каже завідувачка філії Великокалинівського клубу Ганна Саварин, це приміщення з часом перестали використовувати. Аби воно не пустувало, вирішили тут облаштувати Криївку. Щоб було дітям тепло, зручно, щоб дітки мали в зимовий час, у нас не все отаплюється, щоб мали в зимовий час де провести час. Прочитати якусь казочку, подивитися, є можна і фільм подивитися, є телевізор, щоб принести, подивитися. Робиться все для дітей, тут можна і вільний час, і старше покоління чашечку кави чи чаю і поспілкуватись, посидіти. У Криївці також облаштували музей. Експонати до нього приносили жителі села та волонтери, котрі допомагають військовим на фронті. Тут і старовина праска, українські стяги, відстріляні гільзи. Працюватиме Криївка щоденно, каже Ганна Саварин. Напишемо ще, роздрукуємо оголошення в розпорядку робочого дня. Будь ласка, хто? Якщо дітки займаються, значить буде час виділений, коли дітки, з якої години, по яку. І для дорослих. Вільний час, хто може зайти. Окрім музею, Криївка має приміщення із книгами та піччю, а також санвузол. Облаштували й додатковий вихід. Ми тільки залили 100 квадратів підлоги, біля 100 мішків цементу. Приїжджали від нашої комунальної служби, люди білили тут тричі. Ми повбивали всі, які були такі запахи, грибки, все повиводили, все зробили, щоб воно було в належному стані. На облаштування Криївки грошей з бюджету Олешинського старостату не брали, каже староста Валентина Базилюк. Усе коштом волонтерів та меценатів. Криївку також планують використовувати як укриття під час повітряної тривоги. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.